Пане Юрію, героям слава. Я хочу з вами поговорити про, зокрема, зернову угоду і про те, як недовго вдалося Путіну шантажувати світ. Якось так видається, що раптом передумали в Російській Федерації та й вирішили знову повернутися до виконання умов цієї угоди. А що таке відбулося? Хто міг натиснути на Путіна і, власне, відновити експорт зерна? Ну, там є кілька факторів. В першу чергу фактор Ердогана. Він незадоволений і він, напевно, найбільший бенефіціарій власне цієї угоди, тому що Туреччина насправді отримує колосальний доход від того, що ця угода діє. І Ердоган, на якого у Путіна великі плани, бо ми ж чули заяви про створення хабу газового в Туреччині, вже Туреччина виявилась єдиним бажаючим і єдиним таким другом, який готовий приймати російський газ беззаперечно. У Ердогана свої плани з цього приводу. І я думаю, що йому невигідно не тільки в фінансовому плані, а це і руйнує його імідж, який він намагається збудувати як світового лідера, не з намаганням вистрибнути Туреччині з власне такої регіональної держави в глобальну державу. Це з одного боку. З іншого боку, Путін і далі буде, в принципі, грати в кошки-мишки. Він ж там недаремно заявив про те, що в разі, якщо Росія в кінці кінців вийде з цієї угоди, вони безкоштовно найбіднішим країнам видадуть увесь об'єм, який мала б постачати Україна. Тому, власне, ну ця гра в потрібного Путіна, без якого не може відбуватись зернова угода, а в разі, якщо вона не буде відбуватись, то Росія всіх врятує. Ну, такий Путін-супермен для найбідніших країн. Хоча, наскільки я розумію, що не тільки Туреччина невдоволена позицією Росії, близькосхідні країни, які отримують від України експортне зерно, також висловили Путіну своє незадоволення. І, власне, це є такий для нього серйозний сигнал, тому що зараз в нього ж задача шукати друзів, не ворогів, а друзів, створювати коло друзів, які в нього звузились до німагу, і друзів практично не лишилось, і є країни, які поблажливо ставляться до того, що він вичворяє і в Україні, та й в світі також. Бачите, пане Юрію, зокрема, глава МЗС Британії сказав, що Путін оцею своєю істерикою і виходом зернової угоди, він фактично вистрілив собі в ногу. Тому говорити про пошук нових друзів, я не знаю, перспектива досить сумнівна. Наносять G20 і кажуть, що, ну, в принципі, цьому політичному трупу взагалі нема що робити на такому саміті, тому що ніхто не те, що руки не потисне і не стане поряд сфотографуватися з людиною, в якої руки по лікті в крові, а, в принципі, доцільність його перебування там – ну, вона зовсім не зрозуміла. Тому хто може бути йому друзями, окрім Тегерану, окрім Північної Кореї, можливо, якісь з країн ОДКБ, хоча також сумнівно, я навіть не знаю. Ну, я би не зовсім би так однозначно не говорив. Можливо, хтось там йому в обійми не кидається, але давайте не забувати, що БРІКС збирався, давайте не забувати, що нещодавно Путін був в Самарканді, де достатньо високе представництво було країн, які не є лідерами, а можливо світовими, але які відіграють дуже важливу роль в світовій політиці. І Індія, і Китай брали участь власне в цьому засіданні. Давайте не забувати про те, що у Путіна ще досі на Близькому Сході є друзі, з якими він, ну, принаймні не публічно, але знаходить спільну мову. Тому говорити про те, що Путіну немає що робити на G20, ну, очевидно, нема що робити з точки зору, що головна то мета Росії сьогодні усадити за стіл перемовин Сполучені Штати Америки, а фактично Україну усадити за стіл перемовин. От тут уже в них дійсно провал. Навряд чи американці погодяться, Україна навряд чи погодиться, Європейський Союз навряд чи погодиться. І це навряд
речі з моїх вуст має звучати як ствердження. Ніхто з ним перемовин проводити не буде. Тому його поїздка на G20, звісно, викличе такий фурор у журналістів. Крім того, він же ж прекрасно розуміє, що на таку далеку відстань, він навіть не по території СНД десь має поїхати, а на достатньо велику відстань, чи повернеться він ще з того G20. Нехай там добре почухає потилицю, чи зможе він випадково не випити брудної води в Індонезії. Я от добре не знаю, як там з водопостачанням, наскільки там вода фільтрується, але всяке може статись.